Їхала, все абсолютно пливе. Як ви вважаєте, це теж пов'язано з тим, що не надто добре працюють комунальники? Дивіться, питання не лише в комунальниках, питання в цілому в державній стратегії і з приводу інфраструктури, і стратегії регулювання житлово-комунального господарства. Дивіться, у нас останні роки є така політика показухи. Тобто можна зробити один красивий парк, навіть декілька красивих парків, один красивий міст. Але ніхто не інвестує в каналізаційні мережі, в відповідну систему роботи з водою лівньовки, в мережі, які зараз перевантажені, в тому числі з точки зору підключення електроенергії. Тобто це все, те, що ми зараз бачимо, це, по суті, наслідок відсутності радикальних рішень, да, і системних ремонтів після Радянського Союзу. Вся система, вона ще радянська, але автомобілі вже не радянські, кількість автомобілів не радянські. Принцип забудови, він теж уже не радянський, а цілком європейський, багатоповерхівки. Тому воно просто не витримує такого навантаження, і це є природньо. Ми бачили минулого сезону зимнього, коли Ocean Plaza, то не з Києва, це великий торговий центр, повністю залило кип'ятком, бо знову ж таки не було оновлення системи теплопостачання. І от всі ці речі будуть повторюватися, я наголошую, вони будуть 100% повторюватися, якщо місцеві бюджети не будуть вкладати кошти в непомітні речі. Комунікації підземні, оновлення, відповідно, мереж, що стосується житлово-комунального господарства і так далі, і так далі. Якщо ми на це будемо і далі закривати очі, то нас чекає у всіх місцях транспортний колапс, колапс в будинках, колапс соціальною інфраструктурою, тому що ми будуємо великі будинки, продаємо їх за великі гроші. Да, у Києві це відома історія, як у кожному місці. І довкола Києва. Хаотична забудова. От я, до речі, у Львові була, львів'яни кажуть, у нас хаотична забудова. Херсонці кажуть, у нас хаотична забудова. Навіть жителі Нової Каховки теж, що у нас хаотична забудова. Тобто це принцип врядування, коли вся соціальна інфраструктура держави вважається як непотрібна, а всі великі забудови, де можна продавати квадратні метри, це окей. Потрібно концептуально змінювати підхід до більш стратегічного. Чи так, пані Катерино, ви хотіли прокоментувати? Бачите, зокрема, пан Мудр сказав і про вирубку тих самих лісів, і про забудову, і про те, про озера, так, зокрема, які засипають, які на місці яких забудовують. Будь ласка, короткі коментарі. Дивіться, якщо поглянути на в цілому екологічні питання, то давайте будемо відвертими. Питання викидів, припустимо, від котрих люди просто помирають. Від астми, від онкозахворювань. Запоріжжя, Дніпро, Кам'янське. Це ж все Кривий Ріг. Зрозуміла історія, потрібно повертати екологічний податок на ці території. Тому що ці території платять мільйони гривень екологічного податку з кожного підприємства. Але люди не отримують більше соціальних сервісів і медичних сервісів, знаходячись там. Чисто питання Верховної Ради їх роботи. Друге питання. Власне, утримання лісів і лісопосадок. От я з Херсонщини, там є Олешківські піски, одна з найбільших пустель. Буквально нещодавно у тій пустелі був Сібрис і заливало дощами все, і градами. Абсолютно. І постійно там відбуваються пожежі, багато було трагічних пожеж. Їх стримує, плюс вітри, їх стримують безпосередньо ці лісопосадки. Коли людям, вибачте, ні за що платити за тарифи, вони теж і йдуть і, власне, рубають дерева, бо нічим топити. Давайте будемо відвертими. Це є питання важливе, да? Пов'язане і з соціальною, і з екологічною політикою. Якщо дерева рубають, то, вибачте, регламентуйте, скільки їх потрібно насадити. Як в Херсонській області, так і в Карпатах, де взагалі його вивозять. Теж чітко можна регламентувати, в тому числі, відповідальність на рівні Верховної Ради. Третє – забудова. Забудову і стандарти забудови взагалі – це
пряма функція профільного комітету Верховної Ради контролювати цю забудову. Угу. Тому що по документам у нас одне, тобто не можна власне не будувати соціальну інфраструктуру. По факту в кожному місці від малого до великого йде хаотична забудова. І немає ні садочків, ні шкіл, ні осередків власне дитячих майданчиків спортивної інфраструктури. Вибачте, якщо, припустимо, в Сполучених Штатах є стандарт, що ти не можеш здати будинок без пандуса для людей з інвалідністю, що ти не можеш здати будинок без інфраструктури для дітей, що ти не можеш здати будинок без належного місця для паркування безпечного, якщо там є паркування, то ти просто не можеш здати цей будинок. У нас же за хабарі, відомі хабарі ГАСКу від $5 за квадратний метр, і можеш здати все, що завгодно. Я особисто живу в будинку, коли ми ОСББ визначили, що в нас у будинку немає системи протипожежної безпеки. І забудовник сказав, ну це ви як жильці не перевіряли. А в я відносно новому будинку живу. Люди, які живуть в застарілому житловому фонді, взагалі не знають, власне, як від держави отримати компенсацію чи капітальні ремонти. І це, знову ж таки, ще одна відповідальність держави – модернізувати системи, які от сьогодні дають збій, і безпосередньо дати людям фідбек, на зворотній зв'язок на ті кошти, які люди платили до життя. Ну, аби закрити цю тему, таки зачитаю кілька коментарів із Ютуба. Так, дивлюсь, тут пишуть: привіт, чому радянська інфраструктура? Візьміть Німеччину зараз, проти природи не попреш. Пишуть такі люди, але ми повинні розуміти, що це наша відповідальність. Дивіться, я поясню. Ну, дивіться, радянська інфраструктура не в аспекті того, що вона там погано побудована. А стара просто. Є, власне, зношеність житлового фонду. По Києву вона трошки менша, але тим паче у Києві радикальних ремонтів потребують 3100 чи 3200 будинків за стратегією розвитку міста Києва, яка є офіційним документом. Це лише те, що місто Київ офіційно визнав як застарілий житловий фонд. В Німеччині, до речі, як і в будь-яких інших європейських країнах, є чіткі правила оновлення житлового фонду. Припустимо, якщо будинок старий, його зносять, будують новий, надають людям житло на період, ну, власне, цього ребудівництва, і людина отримує рівноцінні квадратні метри в цьому будинку. У нас немає жодної програми оновлення старого житлового фонду. Тобто, по суті, наша держава каже про те, що твій будинок – це твоя справа. Ми знімаємо з себе повністю відповідальність за застарілий житловий фонд, хоча ми всі платили до ЖЕКу, власне, фонд відновлення і фонд капітальних ремонтів. І тому це пряме завдання держави. Те, що в Німеччині, ну, там один на всі міста існують катаклізми, вони існують. Але вони точно не існують в такому об'ємі, як в Україні. Ну, згадайте, вибухи газу, інші трагічні події, які відбуваються в кожному місті України і в Києві, ну, місті з бюджетом 62 мільярди. Це чому відбувається? Бо комунальні служби не надто добре обслуговують, власне, всю цю інфраструктуру. Це пряме завдання і держави, і муніципалітету. Ну, ви дали відповідь, пані Катерина.